Довгий шлях України до ЄС, безумовно, позначений епохальними главами української історії, і сьогоднішній етап не виключення. Президент Європейської ради Шарль Мішель вже назвав історичним моментом старт переговорів про вступ, але попередив про довгий шлях попереду. Чи не занадто довго ми йдемо до ЄС? Шлях, який ми вже подолали, довший за той, який на нас ще чекає, чи ні? Та чи є в нас взагалі альтернативи? Про це і не лише. Говоримо сьогодні у студії програми «Новини тиждень». З нами на зв'язку політолог та військовослужбовець Збройних сил Олександр Антонюк. Пане Олександре, я вітаю вас. Вітаю вас, Олексію. Бажаю здоров'я. Дякую, що доєдналися до нас. Давайте почнемо із вашого ставлення до сьогоднішньої події. У плані початку переговорів про вступ до ЄС, ви більше оптиміст чи скептик? Я, скоріш за все, поміркований оптиміст з тим, що я підходжу до таких питань глобальних реалістом. І однозначно, якщо ми говоримо стосовно вибору України і нашого шляху, то тут однозначно це є великий плюс. Але разом з тим я чітко усвідомлюю, що шлях буде дуже тривалим і місцями він буде складний як і в політичному контексті, так і в контексті економічних дискусій і, якщо хочете, торгів. Тому що, враховуючи досвід інших країн, там, зокрема Балтійських країн і Польщі, я чітко розумію, що певна ціна за вступ до НАТО і, скажімо, обрізання певних економічних потенціалів, які в нас могли би бути, очевидно, нас буде стосуватися. Але тут є аспект інший, враховуючи, що зараз у нас приходить війна, і дуже багато ми все рівно втратили, то, очевидно, по багатьох галузях, очевидно, питання точно вже не буде стояти, а якщо вже буде стояти, то, напевно, пане Олександре, це вже питання інвестицій. В середньому, якщо підрахувати, то в середньому у країн, які претендують на вступ до Європейського Союзу, цей шлях займає 7 років. Найшвидше впоралась Фінляндія за 3,5, а от перспективи Туреччини і досі в тумані. Війна стане для України підскорювачем цього процесу чи гальмом? Я думаю, що враховуючи 22-й рік, що було ухвалено політичне рішення про те, що Україну потрібно брати чим скоріше до Європейського Союзу, то цей фактор може нам зіграти якраз в плюс, якраз в полегшенні навіть в певних питаннях наших економічних можливостей. Тут я вважаю, що це буде перевага, тому що це не НАТО, Європейський Союз це не є безпековим блоком, а враховуючи якраз такі от нюанси, то я думаю, що війна точно не стане нам на перешкоді. Дехто називає цю подію символічною, а дехто практичною. У практичній площині чи достатньо підстав так говорити, чи достатньо практичності у цих перемовинах? Ми тільки на початковому етапі, хоча інтеграція у нас, принаймні, на рівні законодавства вже триває, починаючи там з 2014 року. Але коли ми говоримо про практичну частину переговорних процесів, ми тільки починаємо, і у нас тільки все попереду, і ми будемо спілкуватися з кожною Україною окремо, відповідно, вона буде виставляти якісь свої умови, а ми, відповідно, будемо їх, напевно, виконувати або домовлятися про якісь там компромісні речі. Я просто хотів провести цей приклад минулорічний, так, коли у нас були певні проблеми з нашими сусідами-поляками, так, відповідно, стосовно нашої сільської господарської продукції, тобто, і, зокрема, і зерна. Очевидно, цей фактор буде от якраз один із таких ключових. Все решта, я думаю, що ми плюс-мінус будемо проходити достатньо динамічно. Нелегко, але динамічно. А щодо 11 вимог Угорщини, які мають на меті гарантувати права угорської меншини в Україні, це потепління у наших відносинах чи затягування процесу вступу до ЄС? Це політична гра, і в даному випадку, я думаю, що угорська меншина, яка проживає зараз на території Закарпаття, мала би також зараз інтенсивніше долучатися до різних акцій
різних флешмобів і просто-напросто вимагати Орбана не виставляти додаткові умови, оскільки він, спекулюючи на питаннях національної меншини, в принципі, обмежує їх права бути повноцінними членами Європейського Союзу, так як це є громадяни Угорщини. Хоча ми з вами також знаємо, що в нас велика кількість, якщо не сказати, що практично більшість угорської меншини є також, мають оце подвійне громадянство. Ну, це вже таке наша своєрідна колізія, але я думаю, що тут ми можемо якраз також дати зворотній такий своєрідний тиск. Звісно, Угорщина буде тиснути на нас, але я думаю, що до цієї країни нам треба буде повертатися, напевно, в останню чергу. Тобто нам буде потрібно пробігти інші країни, там, зокрема, великі, в першу чергу, зокрема, Польща. А вже наостанок, я думаю, ми вже будемо тиснути на Угорщину і... Мені щось підказує, принаймні, знову ж таки, виходячи з попереднього досвіду, навіть минулого року, пригадуєте, так, коли Орбан пішов пити відповідно чай, а за цей час в Європейському Союзі ухвалили потрібні рішення стосовно підтримки України. То я думаю, що ця історія може повторитися. Отже, якщо такий механізм працює один раз, він може спрацювати і вдруге. Я думаю, що і вдруге, і втретє. Тобто це вже системне явище, і це просто-напросто. А в політичному контексті це просто-напросто буде така своєрідна гра, що хтось буде вдавати себе, відповідно, любителя великого, скажімо, смачного, там, великобританського, англійського чаю, назвемо це так. От за словами міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, після завершення переговорів Україні до повноправного членства залишиться всього 3 кроки. Однак переговорна рамка включає в себе 33 розділи. Тобто це, скоріш за все, 33 кроки. Я думаю, їх може бути насправді більше, якщо говорити в практичній площині. Ну, один із самих складніших кроків, мені здається, це все ж таки адаптація нашого законодавства. Це сама рутина буде робота під стандарти Європейського Союзу. Це і відповідно і економіка, це відповідно законодавча база, правова система тощо. Питання боротьби із корупцією буде питанням номер один? Це буде питання більше спекулятивне, чим практичне, тому що корупція існує, як демонструє наша війна, практично у всіх країнах світу. Питання просто не так боротьба з корупцією як процес, як незворотність покарання за ті чи інші злочини. Також давайте подивимося вже на наш досвід і визнаємо, що дуже багато нюансів по боротьбі з корупцією на рівні законодавчого, у нас, здається, є такі опції, які не має жодна країна. І мені здається, що певні речі треба дещо відпустити, тому що в нас дуже багато питань, чесно кажучи, доходить до абсурду. Говорю це як людина з практичним досвідом, спілкуючись навіть з окремими там народними депутатами, яких корупції ви точно не звинуватите, але стосовно бюрократизації, особливо по звітності, чесно кажучи, це повна дурня. І це треба переводити в більш-менш цивілізований шлях і не перетворювати наших громадян вже в потенційних там умовно підозрів. Корупція це все ж таки моменти. Ну, по-перше, нам потрібно, до речі, дуже добре, що от якраз ми цей момент зачепили, тому що нас дуже часто корупцію плутають лобізм. Нам для того, щоб зменшити взагалі фактор трактування тих чи інших процесів як корупції, нам потрібно ухвалити, наприклад, закон про лобіювання тих чи інших інтересів. Це на політичному рівні, це на економічному тощо. Тоді я думаю, що дуже багато речей у нас просто-напросто стане на свої місця. От. Олександре, я дякую вам за розмову, дякую за ваш час і дякую за вашу службу. Дякую вам.